Так виглядав епіцентр тайфуну Хайян з борту Міжнародної космічної станції. Величезна площа, вкрита хмарами, з орбіти, здається, не таким грізним явищем, як на Землі. А це відео фотографа Джима Еце, який спеціально поїхав знімати тайфун Хайян. Вітер набирає силу, він зносить все більші і більші предмети. Знаходження у цій зоні стає вкрай небезпечним. Тайфун пройшов над Філіппінами зі сходу на захід. Тіла загиблих зносять для того, щоб поховати. Але загиблих багато, близько 10 тисяч. Тіла під завалами починають розкладатися. Це посилює загрозу епідемії. Місто Таклобан після тайфуну. Зруйнована інфраструктура і люди, які вижили, але зараз не мають що їсти. Кореспонденти BBC повідомляють, що мешканці провінції дійшли до відчаю, скупчились поблизу аеропорту, благаючи вивезти їх із зони катастрофи або надати допомогу. Питна вода забруднена. Люди намагаються фільтрувати її через тканину одежі. Вітер, морська хвиля залишили після себе територію, яка нагадує наслідки військового бомбардування. Але військові інших країн зараз поспішають сюди, щоб надати допомогу. США та Велика Британія надіслали до Філіппін військові кораблі. Американський авіаносець Джордж Вашингтон вийшов з порту Гонконга та взяв курс на Філіппіни. Морська авіація, морська піхота мають допомогти людям, що постраждали від тайфуну. Перехід кораблів до Філіппін займає 2-3 доби, однак прогноз погоди в цьому районі Тихого океану несприятливий. Багато країн світу вже оголосили, що надають Філіппінам грошову допомогу і надсилають команди рятувальників і медиків. Та наслідки тайфуну такі жахливі, що поки що важко прогнозувати, чи це достатньо для того, щоб владнати з гуманітарною катастрофою.